Привіт усім! Це Tour de Ukraine на Зручно Тревел. Іноді у нас в Україні буває така погода, що хочеться подорожувати тільки під землею. І це можливо. Поїхали! Ви, напевне, бували в Одесі? Дехто і не раз. Але що, як ви приїхали сюди у холоди? Оперний театр? Ну, ввечері. А на день у мене є ідея для екстремалів. Ідемо у катакомби. Катакомби – це друга Одеса на півдні України. Тільки підземна. Тунелі знаходяться під усією територією міста. І є чимало входів і виходів у знаменитих колоритних дворах. Колись, до речі, це були лази контрабандистів. Одеський підземний лабіринт утворився при будівництві міста. Будматеріалів тоді не вистачало, тому будували із місцевого каменю черепашника, який одночасно видобували під землею. Простіше кажучи, одеські катакомби – це величезна каменоломня. Наші катакомби – найбільші у світі. Довжина підземель 2,5 тисячі кілометрів. Це в 10 разів більше, ніж довжина такої підземки в Парижі. До Одеси дістатися можна будь-яким видом транспорту. І в кожному туристичному агентстві легко замовити екскурсію в катакомби. В будь-який день і в будь-який сезон. Самостійно туди йти не рекомендую. Воно вам потрібно загубитись в темних коридорах. Є розроблені цікаві маршрути і надійні гіди. Вдягайтесь зручно і гарного відпочинку. А я вже готую для вас новий Tour de Ukraine. Побачимось за тиждень.